Виклик від виклику не стає простішим. Ну я ж посів 3-те місце. Чому не зарахувало? А як так? 3-те місце є, 3-го місця немає. І це вже помічаю не перший раз таке. В попередній події таке вже було. Четверту наживку застосувати. $240X працює. $240X було б супер на 3-й рівень приманки. Маємо, що маємо. Скільки там часу залишилось? Півгодини. $102. Літні також тягати. На всяк випадок. Там далі завдання можуть бути. Повторити рекорд буде нереально. 103. Чому виклик не зараховується? Є 3-те місце. А квест не зарахований. Нормально, елітні. На рекорд ні. П'ята. Спробувати 5-ту. На чому зараз суперзаряд не спрацював? Вчасно. Не спрацював. П'ята наживка, суперзаряд, незвичайна. І не відпрацювала. Як і елітна не попадає на суперзаряд. Звісно, там у суперників не другий рівень. Зовсім не другий рівень. На тобі. Суперзаряд, незвичайна і знову. Nobody's there, the bass keeps rolling through empty
Дарма витрачання п'ятої наживки. Елітні. І в події там вимагають 10 елітних натягати. Квест квестом, а в події. З деякого часу змінили гру. Дебело так. 15 зірок. 15 зірок. Другий рівень приманки. Повинен сказати, стрибнув не те, що вище своєї голови, а стрибнув десь в небо, мабуть. Майже тебе перегнав. Повинен сказати, п'ята наживка відпрацювала відмінно. Відпрацювала відмінно. Нема нарікань. Такого навіть і не мріяв. А які рекорди в квесті стоять? А як вони зарахували, мені цікаво, виклик. От гра проклята. Логіка абсолютно відсутня. Знову у нас якийсь замість човника підводний батискаф. Хоча б в цьому отворі забрав всі і відразу відкрию наступний отвір. Поскоріше потрібно виконувати завдання. Володар ритму. Дівчата закінчилися. Пішли вже хлопаки. А рекорди такі немалі вони ловлять. 99. Рекорд такий тягає. Це останній рекорд. Далі ще герої будуть. Далі будуть володари ритму. Або вони вже закінчились. Це, мабуть, в мене перша легендарна 15 зірок на другий рівень. Перша або вже було. Та це ж вже було. І знову. Прикольно так, коли воно плаває. Човник, батискаф. Прикольно, коли плавають так. Ого, наваляли.
Третій рівень. Третій рівень легендарний. Які рекорди вимагають? Зайшов подивитися рекорди і зачепився за нагороди. 109к. Це вони загнули так. 109к. Може спробувати 109 зловити. Виглядає нереально. 109 легендарно на третій рівень. Останній отвір буде. Головний убор нагадує більше кокошник якийсь. 20. А де інше сховище? Як втрапити в інше сховище? Що тут в події? Майже передостання. Знову ж без квесту. Які б досягнення не робив, які б розміри не тягав, а подію закрити. Хе закриєш подію. Де той рекорд? Ось цей рекорд, 109. Виклик прийшов. Хоча б виклики закрити вдасться, мені не вдасться. 80к не хватає. Дуже багато. То дуже багато. Так, ну що? Скільки часу? 14 хвилин залишилось. Човник був би ще прокачаний повністю. Давайте спробуємо. Змінювати налаштування. Або залишатися на цих налаштуваннях, які були. 100. Для нас то дуже мало. 100. $99. От як так? Завжди підвищуєш приманку і результати не можеш досягти, які були на меншій приманці. Маю перечуття, не буде навіть попереднього. А я завдання закрив з елітними. Так, закрив. От що це взагалі за рекорди? Третя наживка. Третій рівень. 5-та наживка. 14 зірок. Але ж 109 потрібно. Напишете, хтось зробив рекорд на третій рівень? 109. Мені здається, і цей рекорд
мій нинішній зовсім не реально зробити. Але ж то був другий рівень. Була незвичайна. Спрацювала б елітна на суперзаряд, то було б цікаво подивитись. Маю перечуття, роблю зайві речі, намагаючись рекорд зробити. Рекорд 109К плюс може дати тільки елітна на суперзаряд, яка ніколи не попадає на суперзаряд. Топ-5. Дотягну до наступного. Там десь є за приманки нагороди. Повинні давати. Забрати хоча б передостанню вже. Дадуть. Одне сховище бачив, а де інше сховище? Не бачу другого сховища. Вхід в друге сховище не бачу. Дуже мало додають в подію. Дуже мало. Викликами не дотягну. Моя думка, не бачу доцільності пробувати рекорд зробити. Не бачу доцільності. Не буде цього рекорду. Вже й перегнали. Залетів рекорд 108К, це щось таке неймовірне. І наживки ті вилітають в повітря. От гидотні налаштування гри, коли рекорд на меншу приманку заходить більше. Підвищуєш приманку і все. Як таке взагалі може бути? Логіка відсутня.
Але про це всі знають, коли підвищив приманку і нема навіть тих рекордів попередніх. Ні. Це неправильно витрачати наживку. 100% неправильно. 5-ту наживку. Така дорогоцінна наживка. 5-та. Не використовував її пару місяців, тому так накопилося. І зараз зливати в нуль. Приманки не дістати, не закрити. Навіть в рейтинг 1000, як завжди, не втрапляє. Наче все. Ще раз по гачкам пройтись. Дивлюся, потрібно буде почати видаляти неактив. Як вже казав, ти наступний на видалення йдеш. Нехай все-таки заходять ті гравці, які грають. І ти також на видалення. «4К». Можна спробувати тебе перебити, але також доцільність така відносна. Злити по 5000 кожного посилювача і не факт обійти тебе в чемпіонаті. Сьогодні знову буде нова, як завжди. Інтернет зник зовсім. Це як взагалі? А, світло пропало. У нас світло зникло. А як у вас там зі світлом? Давно світло не зникало. Зникло світло. Раніше часу змушений перервати. Бажаю всім хорошим людям усього тільки хорошого. І вашим рідним також.